Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Ми продовжуємо аналіз плану пріоритетних дій уряду на 2023 рік. Загалом проаналізовано 180 пунктів програми. Сьогодні здійснимо аналіз чергових 10 кроків. Отже, 181 пункт. Введення в дію механізму проведення масштабної дерегуляції. Відповідальні за це є Мінекономіки, Мінцифри, Мін'юст, Мінфін, МВС, Міндовкілля, Мінінфраструктури, МОЦ, МОН, Міненерго, Мінагрополітики, Мінсоцполітики, МКІП, Мінмолодьспорт, ДРС, КРАІЛ, Держ. Продспоживслужба. Термін виконання грудень 2023 року. Результат забезпечення перегляду не менше як 85% поданих міжвідомчій робочій групі інструментів державного регулювання господарської діяльності. Я так розумію, це буде в межах, ну ж таки, реформи, яка буде стосуватися цієї дерегуляції. Цікаво, які, знову ж таки, будуть запроваджені законодавчі ініціативи. Я впевнений, що вони внаслідок цього пункту також будуть подані. 182 пункт. Забезпечення реалізації програми надання мікрогрантів на створення та розвиток власного бізнесу. Відповідальні за це є Мінекономіки, Державна служба зайнятості за згодою. Термін виконання протягом 2023 року. Результат забезпечення надання мікрогрантів щонайменше 2000 отримувачам. Знову ж таки буде в залежності від того, як це буде розрекламовано, і найголовніше, які будуть умови для отримання цих мікрогрантів. 183 пункт. Впровадження обов'язкового продажу окремих видів сировини добувними компаніями виключно на організованих товарних ринках, біржах в Україні. Відповідальні за це є Мінекономіки. Термін виконання грудень 2023 року. Результат прийняття відповідного документу Кабінетом міністрів України. Будемо очікувати цей документ. 184 пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту щодо внесення змін до деяких законодавчих актів щодо врегулювання окремих питань здійснення торгівлі сільськогосподарською продукцією, харчовими продуктами та кормами для домашніх тварин. Відповідальний за це є Мінекономіки. Термін виконання – грудень 2023 року. Результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Ну, будемо очікувати текст цієї законодавчої ініціативи. 185 пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України проєктів актів Кабміну щодо розвитку фінансових інструментів, зокрема щодо забезпечення доступної іпотеки та кредитування бізнесу для придбання комерційної нерухомості, так званий фінансовий лізинг. Відповідальне за це є Мінекономіки. Результат – на березень 2023 року має бути прийняття акту Кабміну України щодо забезпечення доступної іпотеки. Можна перевірити, чи був такий документ прийнятий. І листопад 2023 року прийняття акту Кабміну щодо кредитування бізнесу для придбання комерційної нерухомості. Тут знову ж таки потрібно переглядати, які умови будуть такого кредитування, під які, знову ж таки, гарантії та умови. 186 пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України проєкту акту Кабміну щодо створення умов для притоку технологічних компаній в Україну та співпраці іноземних замовників із вітчизняними підприємствами. Відповідальні за це є Мінекономіки та Мінцифри. Термін виконання – листопад 2023 року. Результат прийняття відповідного акту Кабміну. Ну, знову ж таки, будемо очікувати відповідний документ. 187 пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України проєкту акту Кабміну щодо розширення таргетованої державної підтримки секторів галузей переробної промисловості. Відповідальні за це є Мінекономіки. Термін виконання – липень 2023 року. Результат – прийняття відповідного акту Кабміну. Очікуємо цей документ.
188 пункт. Розроблення та подання Кабінетом міністрів України проєкту постанови Кабміну про деякі питання забезпечення приватним акціонерним товариством «Українська фінансова житлова компанія» фінансування проєктів з термомодернізації будівель щодо забезпечення фінансування проєктів з термомодернізації будівель. Відповідальний за це є Мінекономіки. Термін виконання – вересень 2023 року. Результат прийняття постанови Кабміну. Нагадую, у цей пункт, який включили в план пріоритетних дій уряду, він співвідносний із планом загалом дій уряду, яку цей план, програму, точніше, Денис Шмигаль ще подавав у 2020 році, але тоді Верховна Рада не затвердила відповідну програму діяльності уряду. Там якраз вказувалося про фінансування термомодернізації будівель і включалось цей процес як той, що його має реалізувати Кабінет міністрів України. 189 пункт. Розроблення та подання Кабінетом міністрів України законопроєкту щодо внесення змін до деяких законів України щодо запровадження моделі екоіндустріального парку, підвищення економічної ефективності, функціонування індустріальних парків і мінімізації впливу на навколишнє природнє середовище, виробничо-організаційні відносини в рамках індустріальних парків. Відповідальний за це є Мінекономіки. Термін виконання листопад 2023 року. Результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідно законопроєкту. Щодо індустріальних парків також були такі ініціативи Кабінету міністрів України. Колишній міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов також говорив про те, що будуть створюватися такі індустріальні парки. Тому в даному випадку цей пункт просто вирішили ще й включити до плану пріоритетних дій уряду на 2023 рік. Питання у прийнятті цього законопроєкту перше і в тому, наскільки швидко ця ініціатива запрацює і скільки індустріальних парків, до прикладу, буде створено у 2024 році. Тому що станом на листопад 2023 рік тільки буде подання цього законопроєкту до Верховної Ради. А поки він буде прийнятий, поки він буде підписаний президентом, це, ви розумієте, почнеться не раніше 2024 року. 190 пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України проєкту постанови Кабміну про затвердження порядку надання державних гарантій для забезпечення виконання боргових зобов'язань приватного акціонерного товариства «Експортно-кредитне агентство». Відповідальний за це є Мінекономіки. Термін виконання грудень 2023 року. Результат прийняття відповідної постанови Кабміном. Ну, тільки будемо очікувати відповідний документ від уряду. Це загалом коротко, що ми проаналізували в контексті чергових 10 кроків плану пріоритетних і уряду на 2023 рік. Подальшому ми будемо аналізувати чергові пункти. Якщо у вас, знову ж таки, є запитання щодо відповідного документу, який ми аналізуємо вже тривалий час, ви їх можете ставити у коментарях до відео щодо цієї тематики. А це відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також підписуватись на YouTube-канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!